Ще 2 роки тому фермер Віталій Жилудько на 49 гектарах сільгоспугідь, що розташовані навколо його садиби, вирощував зернові культури для худоби. У його господарстві 600 свиней. Але в грудні 2018 року рішенням сесії Долинської територіальної громади цю ділянку землі було передано на баланс громади, розповів фермер. Роздали людям по 2 гектари і нині на цих угіддях агрофірма-орендар вирощує сільгоспкультури. Загалом до громади тоді перейшли землі місцевих фермерів загальною площею 750 гектар, каже Віталій. Уголовні справи позакривали всі. На сьогоднішній день вокруг усадьби їздять чужі трактора. Правоохоронна система не бачить ні в чому злочинів. Сільгоспугіддя площею в 147 гектарів поблизу села Нове Запоріжжя батько Віталія Василь Жилудько взяв у місцевого колгоспу в сімейну оренду у 1989 році. Разом із синами, одними з перших у районі, утворили 3 фермерські господарства. Членом одного з них, батьківського під назвою Жилудько, став Віталій. У 91-му на земельні ділянки 3 по 49 гектарів фермери отримали державні акти на право довічного володіння. А після смерті батька його земельну ділянку Запорізька райдержадміністрація передала Віталію і зареєструвала його як голову об'єднання фермерських господарств «Сім'я». Ось документ із цим рішенням від 2001 року. Надано Жилудьку Василю Яковичу, моєму батьку, для організації фермерського господарства «Жилудько» передати громадянину Жилудьку Віталію Васильовичу. А на сьогоднішній день це рішення ніким не отмінене і не скасоване. Земельна ділянка на сьогоднішній день моя, согласно цього розпорядження. А це рішення Долинської сільської ради від 20 лютого 2020 року. Ним 2 державні акти Жилудьків були скасовані рішенням сесії у зв'язку зі смертю батька та одного з його синів. Віталій вважає такі дії сільради та голови громади Богдана Федчука незаконними. В 19-му році, 20 листопада, Вища палата Верховного суду постановила, що ці землі з державним актом на вічно спадковане володіння є на сьогоднішній день дійсні. Але після виходу Вищої палати Верховного суду рішення Федчук вивів на сільську раду питання, і вони рішенням сесії відмінили дійсні державних актів, практично поваливши державний устрій в нашій країні, взявши на себе повноваження суду. Натомість голова Долинської громади Богдан Федчук каже, що Віталій Жилудько не має законних прав на землю. Земельної ділянки в нього не було, собственно говоря. Земельна ділянка наділялася його покійному батьку, який у 98-му році помер. І після смерті батька ніхто цю земельну ділянку не успадкував, а обробляли. А потім вони розпалися, тому що один брат умер, другий не захотів платити теж. Ми теж забрали, кстати, землю. І ще в одного брата забрали. У Жилудьків ми всіх забрали і роздали людям. Роздали людям, і люди сьогодні здали в оренду, ми отримуємо податки від цієї земельної ділянки сільській раді, якби, і все, порядок все. Це внутрішнє діло, це спадщина. Вони влізли в спадщину, вони роздерибанили вже землі, а акти залишились. Є державні акти, ніяк вони не могли сформувати інші ділянки там. Там акт державний був не приватної власності, а довічно успадкове володіння. Володіння. Вони зараз не діють ці держави? Ні, вони діють, але якщо вони правильно діють, їх використовують, дійсно. Вони вже повинні були у 2008 році приведені у відповідність. І ця земля повинна була передана бути членом фермерського господарства у межах середнього паять розпайовки землі на території громади. Є фермери на території, вони ж не обіжені, вони привели у відповідність до закону державні акти, отакі. Він ж не один з таким державним актом. І по-друге, він за цих 20 років, користуючись цією земельною ділянкою, жодної копійки не сплатив податку. Журналісти Суспільного звернулися до незалежного юриста Сергія Білана за роз'ясненнями щодо дійсності державних актів на право довічного успадкованого володіння землею зразка 90-х років. На той час, коли оформлювали спадщину від померлого батька, не існувало ніяких роз'яснень або практики щодо можливості успадкування ось цього права довічного володіння. І тому на той час про земельну ділянку, тобто ніякий нотаріус, ні державний, ні приватний, не погоджувався оформлювати конкретно на цю ділянку права успадкування. І ось
Зараз, коли в 2019 році з'явилася перша постанова Верховного суду, Верховний суд сказав, що саме ось це право довічного успадкованого володіння землею, воно може передаватися у спадщину, тобто може бути успадковано спадкоємцем. Рішення Долинської сільради від 2020 року щодо припинення дії двох державних актів на землю Віталій Жилучко скасував через суд. Проте фермерська земля залишається у громаді. Звернення до Нацполіції та обласної прокуратури виявилися безрезультатними, каже Віталій. Журналісти Суспільного направили до головного управління Держгеокадастру у Запорізькій області інформаційний запит щодо законності виготовлення нових документів на землю та видачі на неї кадастрових номерів при наявності державних актів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.